Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про творчий проєкт конкурс та його учасників – митців, які створюють нові арт-об'єкти у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії – учасниця проєкту Дика Антонич Олена Ястребова, учасник проєкту – скульптор Дмитро Ільюхін та учасник проєкту – митець Володимир Купінський. Вітаю вас! Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про свою участь у конкурсі. Як спершу ви дізнались про такий конкурс і що саме вас привело, щоб брати в ньому участь? Хто почне? Мені написала Надія, кураторка проєкту, і так склалося, що я з цією ідеєю жила 2 роки і просто в цей момент вирішила, що це дійсно такий шанс реалізувати цю ідею. Яка саме ідея в чому полягала? Це буде більше соціальний проєкт, ніж мистецький. Це будуть об'єкти, умовні сховки, які будуть містити в собі історії, спогади людей, ВПО і біженців, які вимушені були поїхати з дому. Тобто вони не обирали своє оце неперебування вдома. Так. І в кожного з них є якісь, можливо, щемки, можливо, дуже світлі спогади, це 100% дуже світлі спогади, саме про те життя, як вони розбудовували у себе вдома. От, і я, власне, збираю ці історії. Цей проєкт не має кінцевого терміну, тобто скільки будуть надходити історії, стільки будуть з'являтися сховки. І вони будуть не тільки в Дніпрі, вони будуть просто всюди, де я зможу. Україні. Адже війна розкидала так українців у будь-які куточки. Дякую вам. Пане Дмитре, як ви дізнались про цей проєкт і що саме вас підштовхнуло взяти в ньому участь? Мене порадив запросити мій земляк, робітник музею. Так. Теж були наработки, скульптуру, хотів реалізувати її. До цього їх ніхто не бачив, і це можливість так втілити це у життя. Так. Це нові роботи, які я зараз роблю. От одну з них я вирішив виконати в матеріалі, в розмірі, в просторі міста. Розкажіть, що це буде? Це буде башта дерев'яна з гри Джинго, здається, на якій сидить кремезна фігура, з-під якої висмикнули стілець. Тобто він майже падає, і башта може розбиратися під ним. Назва роботи «Колос на глиняних ногах». Так. Це моє ставлення до ворожої імперії, яка виглядає кремезно, але рано чи пізно вона звалиться. Так, дякую. Пане Володимире, ми знаємо, що ви дізналися із Франції про цей конкурс. Як саме, розкажіть? Я більш-менш активний в соціальних сітках, і у мене багато друзів, і одна приятельниця, вона біженка, вона зараз во Франції, сама з Харкова. І вона знає, що я зараз перебуваю в Дніпрі, багато хто знає, що я зараз перебуваю в Дніпрі. Вона побачила про цей конкурс, і вона написала, сказала, кому як не тобі, давай, пробуй. Я подивився, мені це здалось цікавим. Взагалі ідея мистецького проволока дуже цікава, я вважаю. Там багато чого можна розвивати, додавати і взагалі перетворити на такий музей під відкритим небом і зробити одним, якщо не головним, не головною цікавинкою міста, то принаймні одною з них. І саме цей проєкт, я так розумію, намагається зробити цей об'явлений open call і конкурс. І я вирішив долучитися, підкинув своїх ідей. У мене з'явилося більш-менш одразу 6 проєктів. Там можна було подавати не лише один. Кілька, так. Я заявив 5, один відкинув. І з цих 5 вони розглянули. Ми зупинилися на такому синтетичному поєднанні 2 проєктів в один. Це буде мурал.
Це морал не буде торкатися теми війни, чогось політичного, тому що зараз цього дуже багато в мистецтві нашому, всі митці рефлексують, я не виключення, я теж багато чого робив з цього приводу і в Дніпрі теж. Але мені захотілося відступити, тому що ну, ми ж не можемо і не маємо жити однією війною. Ця історія надовго і жити лише війною ми не зможемо. Наприклад, Ізраїль живе своє життя, перебуваючи весь час в війні, але живе повним життям. І тому цей мій проєкт, це буде морал, він буде стосуватися міста. Міста Дніпра такого, яким я його бачу. Не впевнений, ну тобто це така річ буде, скажімо так, контроверсійна. Сподіваюсь, вона сподобається глядачам, і мені не доведеться тікати з міста. Скільки ви вже перебуваєте в місті? Вже третій рік і хотів би ще побути. Так, тому будете. Так, дякую. Пані Олено, розкажіть про себе трошечки. Ми знаємо, що цей конкурс об'єднав митців-переселенців, саме внутрішньо переміщених осіб з різних куточків країни. Звідки ви і як давно, яким саме мистецтвом ви займаєтесь? Я з міста Чистякове на Донеччині, і ну, в мене немає такої певної діяльності постійної, там, що я створюю щось на постійній основі. Тобто це завжди епізодично, і це різні якісь мої, умовні мої сховки, ну, втеча від реальності. Це на початку війни в 2014 році, коли я була дуже розгублена, я не розуміла взагалі, що відбувається, як далі все буде. Дуже сильні були сподівання на те, що це все скоро скінчиться і ми повернемось до нормального життя. Але от, власне, саме життя під час того, що там відбувалося, в мене ну, не виходило от взагалі просто. Хоча були, ну, з одного боку, я там дороблюю ремонт в квартирі, там все таке інше, в мене там такі натхнення, якісь проекти, там замовлення там за кордону, там на, ну, я робила всяких крафт і на сайті я ці продавала. А я не можу це замовлення виконати, бо я не можу купити собі матеріали, бо Укрпошта вже не працює. Я тоді почала фотографувати, і от саме от, ну, це мало дуже великий такий терапевтичний ефект. Тобто тоді вже в 2014 році я в рамках події агенції «Артполе» в мене була фотовиставка в Тернополі, і потім я ще дуже довго співпрацювала з агенцією «Артполе», саме як ну, фотографка, і ну, трохи брала участь теж. Якщо знаєте, є такий перформанс у Олі Михайлюк «Просто пішли». Тобто це перформанс про те, як можна просто піти в невідомість. Вона перебувала в Волчевську, і тоді до Волчевська прийшли люди на останній потяг. 40 кілометрів пішки вони йшли з усіма речима, і вони прийшли на останній потяг, а потяга вже не було, він вже не поїхав. І вона відтворила оцю подорож в 40 кілометрів під Києвом, ну, без речей, але все одно ці 40 кілометрів пішки для того, щоб уявити, як це взагалі може бути. А потім вона запросила ВПО, які були в Бердянську, для того, щоб пережити оцей момент спустошення. Не так, спустошення, можливо. А оцей момент кризи. Ну так, кризи певної, що от як ти живеш життя, а потім воно починає руйнуватися. Тобто і там були жінки, там була громада ВПО в Бердянську, доволі така велика, і так сталося, що я мала це просто фотографувати, але оскільки я теж була з тих людей, ну, тобто я долучилася до цього. І, власне, в Дніпрі вже в 17-му році я долучилася вже ну, трохи більше до перформансу. Це була резиденція галереї «Артсвіт». Так. Тобто я долучилася до воркшопів. Потім ну, кілька разів тут брала участь в перформансах, вже тут, в Дніпрі. Це теж дуже такий терапевтичний такий момент. Ну, це дозволяє наново відчути, переосмислити щось, те, що відбувалося, або те, що
відбувається зараз, або те, про що ти думаєш багато. Ну, і, власне, про Донеччину, про Донецьк я думаю постійно. Тобто це те, що мене не відпускає досі. Хоча в мене вже тут склалося своє життя і все таке інше, але я про Донецьк думаю буквально щодня. Тобто це без перебільшень. Це не красиві слова там якісь, а це дійсно те, про що я думаю постійно, страшенно сумую досі. І, ну, власне, чому я про цей проєкт почала думати? Тому що вже стільки років пройшло, я собі, знаєте, запланувала таке повернення до Донецька, що от я вірю, що він буде доокупований колись. Це 100% відбудеться, тобто в мене немає сумнівів в тому, що це відбудеться. Я просто прийду до Донецького шосе, там, де воно починається, і піду пішки до Донецька. І там біля пам'ятника Шевченку посажу дві троянди, червону-чорну, бо червоне – то любов, і чорна – теж любов. І Донецьк вартий, ну, усієї любові. От, власне, і коли я почала оцю свою історію про повернення розказувати людям, мені всі почали казати, що, ну, ти ж розумієш, що Донецьк вже не той, яким ти його пам'ятаєш. А я дійсно його пам'ятаю, ну, можливо, трохи розгубленим від оцих всіх подій, але ще розкішним, прекрасним містом, з митцями, з людьми, які ще не поїхали з міста, з культурними подіями, які ще там, ну, відбувалися. І тоді я подумала, що так, дійсно, ми маємо якимось чином оці всі наші спогади про наше життя до війни на окупованих територіях якимось чином законсервувати, зберегти, щоб за оцей всей час, довгий, вже довгий час окупації, не розгубити оцю ніжність, яку ми маємо, любов до того, що там так. Є оце все, ну, найсвітліше. От, власне, так я і подумала, що люди могли поділитися оцим дуже важливим, дуже особистим і обов'язково хорошим про свою домівку, бо нічого, ну, всі хочуть пам'ятати хороше, але ми маємо його зберегти, якось не розгубити, і це ще такий спосіб розказати про те, що хороше там є і чим воно цінне для нас всіх. Тобто це не просто якісь території. А це, в першу чергу, люди, які там жили і залишаються там жити. І ми маємо це доносити, так. Підтримувати. Таке. Дуже дякуємо вам за таку ініціативу. Хочеться почути також історії інших учасників, переможців цього творчого проєкту. Пане Дмитре, поділіться, звідки ви і як прийшли до... Я з Горлівки. Переїхав в Дніпро в 2014 році. Живу тут, працюю. Переломний момент саме в творчості у вас був, пов'язаний з війною саме? Ну, я з 14-го року практично не працював творчо. Якийсь стопор був, я нічого не міг робити. От, в принципі, десь 2 роки почав ліпити знову. Ви скульптор, так? Так. Так. І що, як ви виборювали це, як надихалися, і як ставали на ноги внутрішньо, творчо? Де шукали силу, натхнення? Мабуть, якраз коли втратив останні сили, ну, дуже вимотаний емоційно, і почало щось приходити. Так. Дякую. Пане Володимире, поділіться вашою історією, будь ласка. Моя мала батьківщина – це Біловодськ Луганської області, це майже сама східна точка України, там від нас до кордону зовсім недалеко. Сама коротка відстань – 20 кілометрів. І весь час війни, починаючи з 2014 року, ну ще до 2014 року я повернувся з дружиною і з маленьким сином з Харкова. Я довгий час мешкав в Харкові, до Біловодська. І весь час війни на Сході я прожив в Біловодську, там недалеко від лінії розграничення. І я там займався мистецтвом. Я сам художник, живописець, графік, скульптор. Я в різних медіа працюю.
і комп'ютерний живопис також. І фактично я вимушений був покинути Біловодськ тоді, коли нас захопили. Тобто я виїжджав вже з окупації, виїжджав з родиною, все лишилося там, лишилися батьки, лишилася майстерня, лишилися всі мої напрацювання, картини, скульптури. Все лишилося там. Ми змогли звідти вивезти по одній сумці там, одягу на чоловіка і по коту. Ми вивезли своїх котів і якісь там речі, і все. Все інше лишилось там. За цей час в окупації помер батько. Мама доглядала його, похоронила його, поховала і виїхала. Вона не могла вже там лишатися. І нічого було їй там лишатися. І вона виїхала через Мордор в Європу до моєї старшої сестри, і зараз вона мешкає в Німеччині. І користуючись нагодою, я хочу привітати свою маму з днем народження. Саме сьогодні в неї день народження. Ми приєднуємось до цих вітань. Мама, їй виповнюється 86 років сьогодні. Мама, здоров'я тобі, довголіття, радості, попри все. І сподіваюся, ми скоро повернемося додому. І цей дім буде наш український там, на Луганщині. Стосовно, ну, до тут цього... ваш творчий проєкт, це перший буде чи ні в Дніпрі? В Дніпрі не перший. Так, тобто вже мали якісь надбання. В Дніпрі так, вже було дві виставки, в яких я приймав участь. До війни, ну, до того, як я приїхав в Дніпро, як я виїжджав з окупації, я взагалі-то художник, митець такий, митець невоєнного часу, мирного часу, тому що головною моєю цікавістю являється людина, її вади, пороки, дурощі. Я дуже люблю, я іронічний художник, сатиричний, мені потрібно, ну, щоб був якийсь елемент комізму в тому, що я роблю. А війна, крім того, що вона відібрала в мене все матеріальне, вона відібрала в мене ще і моє мистецтво, довоєнного часу. І я втратив себе, крім всього, я втратив себе як художника, я не розумів, що мені робити далі в цьому житті, що я маю казати, і на певний час я перетворився з художника на пропагандиста, тому що це було більше схоже саме на це. Я намагався бути якось, ну, перепрошую за маскуротність, полезний. Корисним, так, суспільству. Так, я намагався бути корисним суспільству, корисним державі, хоча вона і не дуже мене про це просила. І не якось... мовчати, а кричати про всі перипетії і проблеми, так? Так, але це не дуже характерно мені, тому що я саму сильну сторону себе в цьому не можу розкрити. Я в пропаганді не дуже сильний, тому що там немає місця для жарту. Ну, ми раді, що ви повернулися до все ж вашої, так, роботи, справи вашого життя, і вже тут, безпосередньо в Дніпрі, втілюєте це все, мистецтво на його. Це було важко. Так. Це був екзистенційний творча криза, це потрібно було пережити, і, ну, завдяки близьким і проєктам різним, і людям, і друзям, з якими тут познайомились, воно потихеньку почало виходити на те, що
Я став вибиратися з цієї ями, і тепер я бачу, що робити, знаю, що хочу робити, і це не лише. Тобто я повертаюсь. Я повертаюсь, вже змінений інший, але дякую. Я повертаюсь прохід. Ми пишаємось такими, як ви, ми пишаємося вами, адже саме ви війшли до п'ятірки кращих, так, митців, яких обрали для втілення дуже цікавих проєктів саме в нашому місті, у Дніпрі. Скажіть, будь ласка, чи вже знаєте, коли ми зможемо, дніпряни зможуть побачити те, що ви створите тут своїми руками саме в нашому місті? Ну, ми ще розраховуємо, що наприкінці місяця, можливо, на початку жовтня. Так, але вже напрацювання є, так? Ну, вже так. Все там робиться, вже так можна трошечки підзирнути, поглянути туди. Ну, на локації ще ні, так. Мені здається, ні. Так, все, дуже робота вже йде. Ми з нетерпінням чекаємо і хочемо вже побачити. Дякую, що завітали, дякую, що поділилися цими непростими, болючими так, історіями. Дякуємо за те, що ви тримаєтесь і далі творите, і продовжуєте творити і дарити це оточуючим. Дякую вам. Дякую. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про творчий проєкт конкурс та його учасників, митців, які створять нові арт-об'єкти у Дніпрі. В гостях нашої студії були учасниця проєкту Дика Антонич Олена Ястребова, учасник проєкту скульптор Дмитро Ілюхін та учасник проєкту митець Володимир Куп'янський. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі. Дякую.